Вільна торгівля із ЄС. Свято чи біда для дніпропетровських підприємців? Із 1 січня Україна та Європа взаємно знижують, а для деяких товарів і взагалі скасовують мито. Напередодні Мінагропром похвалився 10 українськими молочними підприємствами, які отримали сертифікати якості ЄС. Серед них і одне підприємство із Дніпропетровщини. Хто вийде переможцем у грі за новими правилами – бізнес чи споживач? Знає Юрій Кірєєв. Олександр Гудожник з дитинства працює у великому фермерському господарстві свого батька, яке налічує 250 працівників. Його бізнес – виробництво молока та вирощування яблук. Відкриттю українського ринку для європейців він радіє. Може бути один плюс, що ми зможемо завозити качественні саджанці. Це буде великий плюс, тому що в нас на Україні хороших, качественних не дуже багато. Приходиться купляти за границею. Постоянні таможенні налоги і цінова політика в них набагато більша. Один саджанець виходить в районі 400 гривень, 400-500 гривень виходить, якщо в них купляють. Плюс доставка, плюс на таможні треба заплатити за розтаможування. Що може бути в цьому плюс нам. А от використовувати зняте мито для української продукції не наважується. Побоюється, що не витримає конкуренції з закордонними аграріями. Плюс економічний стан в Україні поки не сприяє цьому. По крайній мірі, на цей год, на слідуючий, я думаю, ні. Може, з часом, з годами, як ми розширимося, як у нас, може, щось поміняється. Ну, а на сьогоднішній день з цінами на удобрення, на горюче і на сіміна. Ми не можемо. Да. Дуже важко. Попри скепсис фермера, порівняно з іншими галузями економіки, сільське господарство найбільш підготовлене до торгівлі з ЄС та має найбільший потенціал для споживання у старому світі. Складніше буде із металургією, якою заробляє Дніпропетровщина. Усталена кооперація з російськими підприємствами наразі неможлива, тому для вітчизняної сировини нові європейські ринки до часу. Ми виробляли руду, її потім збагачували на російських підприємствах, і після того вже в збагаченому вигляді вона реалізовувалася як кінцевий продукт для тих самих підприємств Європейського Союзу. На сьогодні в Україні немає таких підприємств, які мали можливість збагачувати, тому ми маємо шукати споживачів цієї руди вже в тому вигляді, в якому саме виробляємо на сьогодні в Україні. Тому це є певним недоліком для економічної ситуації країни. Втім, деякі середні та малі підприємства встигли пристосуватися до вимог ЄС і вже постачають кінцевий продукт до Європи. На підприємстві Михайла Черненка виробляють вимірювальні трансформатори електричного струму. Цей продукт використовують у енергетичному машинобудуванні. 7 років компанія торгувала в Україні та країнах СНД. Закриття східного ринку спонукало шукати ринок збуту на Заході. Доказалось, що цей ринок десятки раз більший, ніж ринок і України, і Білорусі, і Росії вместе взятих. Ціна повинна бути, по крайній мірі, на 10-20% ниже, ніж аналогічна продукція європейських виробників. При этом ми чітко оцінили, що навіть предлагая продукцію по таким цінам, нам це буде вигідніше, ніж продавати продукцію по цим цінам навіть в Росії. Декілька місяців та 100 тисяч гривень знадобилося, аби прилаштувати невелике виробництво до європейських стандартів. Михайло Черненко показує перший трансформатор, який створено по західних нормативах для польських споживачів. Розміри, які прийняті в Європі, ширина трансформатора 148 мм. Ще совєтські, а сьогодні російські і українські розміри – це ширина 165 см. Тому ми розробили нову конструкцію трансформатора, яка призначена в основному для поставок в Європу. Ми отримали сертифікат. Цей сертифікат повністю відповідає європейським требованням, європейським стандартам. Ці трансформатори перевіряються вже в європейських країнах. І, в принципі, ми готові до їх поставкам на ринок Європейського Союзу. На думку регіональних експертів, найуспішнішою галузю Дніпропетровщини, яка була конкурентоспроможною в Європі, це сфера IT. Люди, які будуть створювати ті ж самі IT, якісь продукцію або якісь інші заклади, які пов'язані з високоінтелектуальною діяльністю. Ось це буде вже, я вважаю, великим поштовхом саме для регіону Дніпропетровського, тому що у нас дуже багато фахівців в цих напрямах. І держава лише має зробити певну націоналізацію цього процесу, щоб ці люди працювали
не на якісь міжнародні корпорації, а саме працювали для розвитку своєї країни і на базі національних підприємств. Найпершим ж ефект від зони вільної торгівлі відчують не підприємці та виробники, а пересічні споживачі. Я думаю, що вже в течение там ближайших нескольких недель там стане видно по товарам, які імпортуються із Європейського Союзу, наприклад, іспанські мандаріни можуть стати дешевле. Вряд ли це коснеться турецьких мандарин, но іспанських, безусловно. Втім, інфляція не дасть українцям з малими зарплатнями скористатися новими можливостями в повній мірі. У той же час нестримного цунамі європейських товарів на українські полиці чекати не слід. Столичний експерт Тарас Качка, який приймав участь у підготовці угоди про асоціацію, розповів, що багато вітчизняних продуктів стають базою для закордонних брендів, які потім продають і в Україні. Очень часто ми, потребляя в Європі або навіть в Україні продукцію європейських брендів, на самом деле потребляємо українську продукцію, яка туди йде. І в ближайші кілька років ми будемо все більше і більше український продукт буде лежати в основі європейського якогось там пищового продукта, который стоит на полках супермаркетов. Для споживачів ще одна перевага зони вільної торгівлі. Всі технічні та продовольчі новинки з'являтимуться на вітчизняних полицях у той же час, коли у Німеччині чи Франції. Українці вже не відчуватимуть себе другорядними споживачами. Залишаються самі дрібниці – підвищити пенсії та зарплати українців до європейського рівня. Юрій Кірєєв, Марія Іванова, Сергій Сивко, Олександр Довгань. Деталі підсумки.